Але кулі пещани, у мене сьогодні вода, які були великі. Все, вирівнялося, нема повітря. Але тікайте вже. Дай сюди прися, не є Привіт, як тебе звати? Андрій. Андрій, розкажи нам, як відбувається старт ракети. Я нажимаю на ці три кнопки обережати. Там йде ток, і воно там запалюється мотор. Ракета летить. І оця ракета полетить, так? Добре. А де ти навчаєшся? Я навчаюся в 18-й школі. Дорогі друзі, об'єднавайте станція юних техніків міська, так? Добре, дякую. Корел, та вишити все про QR-код. А зараз кафедра біотехнічних систем Тернопільського національного технічного університету разом із вихованцями станції юних техніків міста Тернополя проведуть запуск безпілотника. Дякую.
Ракета стартанула. Махайте камері!